Сьогодні п'ята річниця збройної агресії Росії проти України. Саме цю дату, 20 лютого у квітні 2015 року, Верховна Рада визначила своєю постановою. У цей день, 5 років тому, вторгненням на український півострів російського спецназу Кремль розпочав війну, яка триває досі. Ті перші загарбники були без опізнавальних знаків. Їх самі кримчани назвали «зеленими чоловічками». Півостровом прокотилася хвиля проросійських мітингів. На захист цілісності України масово піднялися кримські татари, які влаштовували проукраїнські мітинги. Ці події завершилися незаконним референдумом щодо приєднання Криму до Росії та тимчасовою окупацією півострова. Друга фаза російської агресії розпочалася у квітні 2014-го створенням так званої ДНР. У серпні того ж року російські регулярні війська масово вторглися на територію Донецької та Луганської областей, що призвело до тимчасової окупації їх частин. Збройна агресія Росії триває і понині. 20 лютого почалася російська агресія. І саме цю дату Кремль надряпав на медальках, яких роздали російським окупантам і колаборантам, що захоплювали Крим. У цей день, 5 років тому, звичайні кримчани навіть гадки не мали, який сценарій розгортає Росія і як за лічені тижні Кремль проведе свою спецоперацію з окупації. Про 20 лютого 2014-го в Криму і як там почалася так звана «Руська весна» – далі мої колеги. 20 лютого – Симферополь. Зранку там з'явилися так звані «тітушки». Збиралися вони біля Офісу партії регіонів. Не на камеру деякі розповідали, прямували до Києва. Мовляв, за мир виступати, але їх завернули. Решта говорили, нікуди не збираються. Але валізи, речі та навіть заточені дерев'яні та залізні палиці свідчать про протилежне. Ми стоїмо, общаємося, зібрались, от думаємо, як поїхати в пейнтбол поіграти. Да, пивка рвануть після нього. Я нікуди не їду, я жду чоловіка. Тим часом активізувалася російська морська піхота. У Севастополі на полігоні Чорноморського флоту Росії військові проводили навчання, зігнали танки та іншу техніку. В автоматні очереди іноді стріляють танкові пушки. Ну, ребята, я вам не скажу, что не готовятся сейчас подавлять Майдан. Я вам не скажу, что не готовятся, потому что есть там рука морская, это 100%. Я думаю, что Янукович с Путиным очень дружит. Самі ж піхотинці говорили, просто перевіряють техніку, але з Майданом це жодним чином не пов'язано. Мир во всьому світі, Олімпіада йде. А ось російські офіцери переконували, жодних навчань взагалі немає. Ну ж видите, що нічого не відбувається. Ні, ми то слышали, зараз стрільби, взриви. У вас ошибочна інформація. Тоді, як на Майдані розстрілювали учасників Революції Гідності, у міжнародному аеропорту Сімферополя головні силовики півострова зустрічали поранених беркутівців. Останні божилися, силу проти мітингувальників не застосовували. Оружия у нас не було взагалі. По нам як по курам стріляли. У містах півострова почалася паніка, банкоматна. Черги сягали десятків метрів. Люди не могли зняти гроші. Нам сказали, що банкомати всі прекратять роботу, що вже не стануть видавати. І у нас, і в інших містах. Ось так починалася «Руська весна». Далі були проросійські мітинги, російська військова техніка поза межами своєї дислокації, гвинтокрили над півостровом та перші зелені чоловічки. Попри заяви очільника Кремля про відсутність планів анексувати Крим, красномовно про це свідчить медаль за так зване «возвращення Крима». І датована вона якраз 20 лютого 2014 року. Олена Стецюк, Заман, АТР.